На Тячівщині сталася бійка між прикордонниками та жінкою. В мережі з'явилось відео конфлікту, який стався ще 30 червня в селі Нижня Апша. Жінки з дітьми їхали на Солотвинські озера і не зупинилися на блокпосту. Згодом їх наздогнали прикордонники та витягли водійку з автомобіля. В Мукачівському прикордонному загоні прокоментували подію. За словами речниці загону Лесі Федорової, перебуваючи в черзі автівок, які очікували на перевірку, жінка виїхала на зустрічну смугу та спробувала уникнути перевірки. Законні вимоги прикордонників вона проігнорувала, аргументуючи тим, що поспішає на відпочинок. Далі здійснила небезпечний маневр для життя і здоров'я військовослужбовиці і на швидкості втекла з місця події. За декілька хвилин прикордонники наздогнали правопорушницю, попри те, що жінка чинила опір, її затримали та доставили у прикордонний підрозділ, де склали протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 185.10 Кодексу України про адмінправопорушення. Вже невдовзі оцінку діям громадянки надаватиме суд.